Старший тренер збірної України Владислав Друщенко пояснює, як правильно виконувати ігрові вправи. Так проходить звичайне тренування дніпровських бадмінтоністів. На спортивному майданчику одночасно тренуються 20 збірників України. Серед них є дорослі і юніори. Під час карантину вони успіли скучити за спортивним життям і змаганнями, каже 19-річний майстер спорту та срібний призер юніорського чемпіонату Європи Данило Боснюк. Так, чесно, я дуже скучився за тренуваннями, за цим легким волнением, да, на площадке, хорошее волнение, в хорошем смысле. Очень не хватает путешествий, даже тех же, да, немножко сменить обстановку, да, поїхати в другую страну, увидеть, як люди грають, щось взяти у них. Уже місяць спортсмени тренуються на базі спортивного клубу «Метеор». Спочатку було важко втягнутися у тренувальний цикл, натомість зараз бадмінтоністи вже звикли до навантажень, розповідає майстерка спорту і вихованка місцевої спортивної школи Євгенія Паксютова. Цьогоріч вирішила перейти із парного розряду в одиночний. Зараз втягнулася, тому що ми пройшли цикл такий підготовительний, базовий. Зараз ми якби підійшли большим нагрузкам, і зараз дуже хорошо витримую нагрузки. Я думаю, у мене була предрозположеність к одиночному розряду. І якби поки ми все виходить. Наразі спортсмени тренуються двічі на день. Вранці тренажерний зал і силова підготовка, увечері бігова програма. Іноді за тренувальну добу вони пробігають до 30 кілометрів. Літом завжди закладається общая физическая подготовка и специальная физическая подготовка спортсмена. Это там бег, тренажерка условно. Ну, ты занимаешься своим телом. После того, как ты, допустим, да, забил руки, там, ноги, ты выходишь и работаешь на технику для того, чтобы на усталости перебивать валаны. Звичних тренувальних зборів для бадмінтоністів-збірників не передбачається. До осені підготовка проходитиме на домашньому спортивному майданчику. Найближчий старт для спортсменів – Кубок України. Він запланований на вересень. В'ячеслав Куліш, Борис Єфимов, Open News, телеканал «Відкритий».